Дитяча Біблія. Народ звертається до Бога. Книга Неємії, глава 9, вірші з 1 по 6, глава 9, вірші з 32 по главу 10, 29 вірш. 24-го дня того місяця зібралися усі сини Ізраїлеві у пості та у веретищах, і попіл був на головах їхніх, і відділилося сім'я Ізраїлеве від усіх чужинців, і поставали, і сповідали гріхи свої та провини батьків своїх, і стояли на місці своїм, і чверть дня читали з книги закону Господа Бога свого, а чверть сповідалися і вклонялися Господові Богові своєму. І стали на Левицькому підвищенні Ісус і Бані, Кадмігіл, Шеванія, Бунні, Шеревея, Бані, Кенані, і зверталися гучномовно до Господа Бога свого. І сказали левити: «Устаньте, благословіть Господа Бога свого від віку і до віку, і хай благословлять найславетніше і вище за усіляку пишномовність і хвалу ім'я Твоє. Ти, Господи, єдиний. Ти створив небо, небеса небес і все воїнство небесне, землю та все, що на ній, моря та все, що в них, і Ти оживлюєш усе це, і небесні воїнства Тобі вклоняються». Народ глибоко розкаявся в своїх гріхах і у відступництві від Господа, і молився: «А тепер, Боже наш, Боже великий, сильний та страшний, що бережеш заповіт та милість, нехай не буде малим перед лицем Твоїм усе страждання, що спіткало нас, царів наших, князів наших і священиків наших, і пророків наших, і батьків наших, і весь народ Твій, від днів царів асирійських аж до цього дня. У всьому, що спіткало нас, Ти справедливий, бо Ти чинив по правді, а ми винні. Через все те ми даємо тверде зобов'язання і підписуємо, і на підпису печатка князів наших, левитів наших і священиків наших». І підписали цей заповіт найпочесніші люди, і приклали свої печатки. І решта народу – священики, левити, служителі, співаки, храмові піддані, і кожен відділений від народів чужоземних до закону Божого, дружини їхні, сини їхні, дочки їхні, усі, хто мав розум, пристали до братів своїх, до почесніших з них, і увійшли у зобов'язання з клятвою та прокльоном чинити за законом Божим, що був даний через Мойсея, раба Божого, і щоб виконувати усі заповіді Господа Бога нашого і постанови Його. Так, вивчення Слова Божого і молитви до Господа Бога здійснили і можуть здійснити велике пробудження в житті народу.